Який концерт танцювальний без тебе? Найгумористичнішої танцюристки тепер після танців з зірками. Багато років тому балет «Фрідом» танцював на твоєму весіллі. Тоді я ще була в процесі роблення зі свого чоловіка мільйонера просто хорошу людину. І мені на моєму весіллі потрібні були тільки саме найкраще, щоб устриці були з Франції, краби з Франції, а балет то «Фрідом». Десь через декілька років я почала з ними працювати, і в мене була прикольна історія. Назарчик займався зі мною особисто у залі. В один день він каже мені: «Давай сядемо на шпагат». Я кажу: «Боже, я ніколи не сиділа на шпагаті, ти роздереш мене як жабу». Він каже: «Ні, я тебе посаджу за один день». Кажу: «І що, а давай з кимось заб'ємо на гроші». В той момент ніхто не хотів мені, крім чоловіка, давати гроші. Я йому позвонила, кажу: «Вадік, скільки ти мені дасиш гроші, якщо за 3 години сяду на шпагат?» Він каже: «Дам тобі 10 тисяч доларів». Я кажу: «Правда?» Він каже: «Да». І Назарчик посадив мене за 10-ку за 3 години на шпагат. Так що перші свої гроші я заробила у сім'ї і за шпагат. Танці з зірками закінчилися, ти продовжуєш танцювати, продовжуєш співпрацювати зі своїм партнером Степаном Місюркою. Зняла його у своєму новому відео. Тобто, подобався тобі твій партнер? Не хочеш його відпускати від себе? Я думаю, що просто ми так мало з ним були в цьому шоу, що він і не розкрився ніяк. Дуже рано нас виперли звідти. Я в відповіді за того, кого вже приручила. Він тепер буде з'являтися у твоїй творчості знову і знову? Ну, може трошки буде з'являтися, поки новий не появиться. Нещодавно ти знялася у кіно. Як тебе чоловік відпустив зніматися у еротичній комедії ще й з назвою «Свінгери»? Я жінка вітряна, як то кажуть. Я згодилася зніматися у кіно, але про те, що я цілуюся пристрасно зі своїм партнером, я взнала це, як я летіла в літаку і читала свою роль. Я кажу своєму менеджеру: «Я повинна цілуватися з ним? Як? Рот в рот? З язиком чи що?» «Дзвони їм, скажи, що я не буду того робити». Ось, але куди було дзвонити, я вже прилетіла, і дівчата, які зі мною знімалися в цьому ж фільмі, вони мені сказали, що треба трошки рота відкривати, але язик не треба сувати зовсім. А тебе навчили цілуватися по-кіношному? По-кіношному, так. Да. І роботи не вплотную.